Перед будинком культури в Рахові вранці людно щепак. На центральній площі міста проводять велозаїзд для дітей віком від 2 до 6 років. Проте азарт вирує не дитячий. Команда спортсменів стартувала, хронометристи вже на фініші. Це команда на біговелах. Тримайте їх. Вау! Нічого собі, команда велосипедистів. Я перегнали всіх учасників. Діти – наше майбутнє, кажуть організатори велозаїзду, а тому чим швидше привити їм любов до спорту, тим краще. Саме тому й вирішили долучити до змагань таких юних спортсменів. Придумалося це для наших дітей, для того, щоб їх посадити на велосипеди, тому що місто Рахів – воно гірське місто, а на велосипедах у нас практично гірських ніхто не катався ще років 5 назад. Ми побачили в других регіонах, особливо за кордоном, що це масовий вид спорту, чому би ми не могли посадити своїх дітей на ці велосипеди. Пропаганда здорового способу життя серед широких верств населення та розвиток велоспорту в регіоні – така головна мета заходу. Веломарафон, до речі, розрахований на 4 дні. З дитячих змагань він лише розпочався, а далі вже дорослі мали можливість спробувати себе на гірських веломаршрутах Рахівщини. Після обіду буде в нас старт, нова програма в Рахові ще не було, це олімпійський вид крос-кантрі. А в суботу і неділю буде вже традиційні перегони марафонські, але також ми в цьому році їх зробили не такими, як раніше. Це буде двохденні перегони і можуть приймати участь у них як люди з дуже низькою технічною підготовкою, новачки зовсім, так і висококласні гонщики. Одна частина йде величезний круг, такого ще в Україні не було. 87 кілометрів з набором висоти 3000 метрів аж на гору Герешаска і звідти на Косівську поляну. А другі будуть стартувати в рамках парку Буркут, маленьку трасу 10-кілометрову. А 27-го числа всі разом, всі 126 чоловік будуть проїжджати по центру і їхати на полонину Думен, а звідти на Косівську поляну і фінішувати в Рахів. Цьогоріч, до речі, в змаганнях бере участь рекордна за роки проведення веломарафону кількість учасників – 126. Змагання отримали статус міжнародних, до нас приїжджають спортсмени з різних країн Європи. Вони із задоволенням беруть участь у цих змаганнях. Протяжність нашої траси біля 86 кілометрів, перепад висоти сягає до 3000 метрів по наростаючій. Цього року трасу ми змінили, вона стала ще більш складною і цікавішою водночас. Організатори заїзду сподіваються, що наступного року кількість учасників ще більше зросте, також розшириться перелік країн, представники яких братимуть участь у велозаїзді.